Джеймс Клаверлі у Міністерстві закордонних справ не новачок. Був заступником міністра з питань Близького Сходу та Північної Африки, а останні півроку – Європи та Північної Америки. Під керівництвом Лі Страс він пропрацював весь минулий рік. Українським питанням займався особисто. Ми мусимо продовжувати тиск. Наша ціль чітка. Путін мусить програти в Україні. І ми це забезпечуємо, перерізаючи фінансування його воєнної машини, надаючи зброю українцям для захисту та ізолюючи Путіна на світовій арені. Велика Британія була на передовій міжнародної відповіді на цю війну, запроваджуючи санкції та надаючи сильну підтримку. Сам Клаверлі не лише політик і дипломат, але й військовий запасу. Його професійній кар'єрі завадила травма ноги. Однак політик числиться у волонтерській армії резервістів під полковником. Тож і в питаннях зброї розбирається. Сполучене Королівство буде продовжувати посилювати руку наших українських друзів, щоб закінчити війну на умовах президента Зеленського. Клаверлі не просто колишній підлеглий, але й відданий соратник і донедавна сусід чинної прем'єрки. А його призначення на посаду свідчить про те, що лідерка уряду хоче продовження свого курсу зовнішньої політики. Відтак жодних послаблень Москві чекати не варто. Важливо пам'ятати, що британська закордонна політика та й оборонна теж узагалі майже не змінюється, коли відбувається зміна урядів чи зміна прем'єр-міністрів. А щодо України, то й консервативна партія, й опозиційна партія лейбористів 100% поділяють ту ж позицію абсолютної підтримки. Окрім британського МЗС, у найближче Київ співпрацює з Міністерством оборони. А тут ситуація незмінна. Його очільником залишився добре знайомий українцям Бен Волес. Про нагальні потреби українських збройних сил він знає краще за будь-кого з британських урядовців. Я сподіваюся, що інші країни пориються у своїх гаманцях, щоб зрозуміти, чим ще ми можемо допомогти Україні та допоможуть нам відправити чіткий сигнал по всьому світу, що брутальність не виграє, а міжнародна спільнота не втомлюється відстоювати наші незмінні цінності. Сам Волес 8 років відслужив у королівській армії, був на завданнях у Німеччині, на Кіпрі, Бейлізі та в Північній Ірландії, де запобіг нападу з вибухівкою ІРА. А його управлінням Міністерства оборони задоволена і британська верхівка, і українська. Традиційно перші дні та навіть місяці роботи нового уряду – це введення нових очільників відомств у курс справ. А отже, перебої та заминки у роботі з іншими країнами зазвичай неминучі. Але у цьому випадку обидва ключові міністри досконало знають українське питання. Тож в такий критичний час співпрацю між Києвом та Лондоном не доведеться ставити на паузу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».